Або не борються, щоб продати країну до Європи. Все, я луна. Я з'їжджу. Sound should be working now. They're not fighting for the EU. They are fighting to get rid of illegitimate criminal regime. It's not about the EU. Yeah, of course. Ви, якщо там погана картинка, чи нема звуку, чи ще якісь поради, чи запитання, то ви, будь ласка, пишіть, я чат читаю. Тепер звук має бути. Так, ми рухаємося на Михайлівську 24. Дивимо, що там відбувається. Люди підвозять скати і одразу їм знаходять тут примінення. Ось це в тому не сплять. Видимо. Ну що я можу сказати, укріплення є. Це воно не виглядає як військове укріплення, звичайне укріплення, але тим не менше, бачите, попалені куртки, посмалені, хлопці сидять. It's melted, his jacket is melted from the fire. Oh, yeah. Знаєте, в мене складається враження, що люди вже не ховаються, не бояться, навіть не приховують обличчя, тому що прекрасно розуміють, що або ми їх, або вони нас. Ще бачите, деякі автомобілі прориваються, не буду знімати номери. Але я вас прошу, щоб ви просто розуміли, щоб ми не могли знімати. Ми інколи випадково потрапляємо в кадр. Ну, будь ласка, будьте теж. Ну, розумію, захищайте машину, не показуйте номери. Прикрито, ще подати. О, привіт. Що там у вас відбувалося сьогодні? Розкажіть, бо ми тільки на зміну заступили. Були вночі тут? А, так. Тітушки, хапали тітушок. Їх багато було. Кажуть, що тітушки відстрілювалися з Калашникова. Поранені і вбиті. Ну, я знаю, що в нас щит пробитий в 9 містах є. Короче. Людина в реанімації, один труп. Ну, как бы, с третьей сотни у нас 4 трупа, 38-го мы не знаем, он там точно выйти в трассе. И они стреляли с Макарови, там 9-мм пули. Є щит. Ну, нам казалось, що це відбувалося просто біля відділку міліції, і міліціонери не реагували на це. Вночі вони приходили до нас, коротше, п'яні і пожерти. Ми їх там, де мальтійці роздають чай, ми там ось слухали. Ну, а так більш-менш спокійно. З нашого боку барикади більш-менш спокійно пішло, ніж там. А, переклади, будь ласка, тому що тут. Well, he's saying that where he was, it was more or less quiet on the barricades. But there were several hundred hired thugs who were up towards the square here, and they were drunk and armed, and they were shooting at people, and there were some injuries from some of the self-defense units. Okay. Good luck. Щасливо. Йдемо далі. Дякуючи Дем'яну, ми маємо двомовний стрім. Я з вами буду українською, я з вами на русском. Ну, як ви будете мені писати, задавати вопрос, на такому язикі я буду і стрімити. У вас сьогодні триязичний стрім. Мы будем стримить на трех языках. На самом деле, честно говоря, я вообще считаю, что в Украине в идеале, чтобы успокоить и Восток, и Запад, и чтобы было, как бы, ну, возможность развиваться дальше, надо стримить. Не только стримить, но и вообще, как бы, развивать три языка, английский, русский и украинский. Так, люди отдыхают. Ага, Дом профсоюзов. Горит. Так, ми підходимо вже.
Добре, ми підходимо, йдемо. Добре, йдемо, підхопимо. Вийшло два хлопці, можемо підхопити. Куди? А Михайлівська. Дивіться, які цікаві. Ви бачите ці клуби диму, які йдуть від будинку профспілок. Будинок профспілок палає зсередини, там, певно, нічого вже не лишилося. Ви бачите, по суті, раз, два, три, чотири поверхи горить. Під'їжджайте, під'їжджайте, тут потрібна допомога, тут не вистачає людей.